Справа про синці Юлії Тимошенко вже у суді. Строк загрожує двом тюремникам. Обидва підполковники. Обом закидають перевищення службових повноважень із катуванням. На всі маніпуляції завжди виносив тільки один. У мене на руках. Він два роки буквально носив Юлію Тимошенко на руках. Сьогодні ж Андрій Парамей на лаві підсудних. Начальника охорони Качанівської виправної колонії для жінок звинувачують у перевищенні службових повноважень та побитті VIP-засудженої. Синець з внутрішньошкірними крововиливами, розташований на передній черевинній стінці справа, також є результатом дії твердого предмету. Це було у квітні 2012-го. Юлію Тимошенко тоді вивозили з колонії на обстеження до клініки залізничників. Після повернення до камери адвокати побачили на тілі екс-прем'єрки кілька синців. Тимошенко стверджувала, троє тюремників начебто накинули їй на голову простирадло та побили. Колишня прем'єрка розповіла, ввечері 20 квітня минулого року на неї накинулося троє чоловіків, серед яких був і заступник директора колонії. На голову їй накинули ковдру, заламали руки і силоміць потягли до дверей. Коли Тимошенко почала кричати і пручатися, чоловіки почали її бити. У відповідь на це вона почула удар нестерпної сили у живіт. На півхвилини її голос замовк. Вона не могла дихати. Це побиття остаточно могло зробити мою маму інвалідом. Після такого жорстокого нападу вона не могла довгий час рухатися від болю у спині. Натомість Державна пенітенціарна служба заявляє, всі дії її співробітників щодо ув'язненої Юлії Тимошенко законні. У прес-службі відомства посилаються на рішення Євросуду з прав людини від 30 квітня 2014 року, яке начебто це підтвердило. Проходити судмедекспертизу Тимошенко тоді відмовилася. Робити висновки лише за фотографіями фахівці не стали. Справу про можливе побиття за старої влади спустили на гальмах. По фотографіям судебно-медицинскую экспертизу, исследования, выводы экспертов не делаются. То есть здесь, собственно, нечего обсуждать, потому что ценность экспертных выводов по фотографии нулевая. За нової влади слідство поновили. Прокуратура має трьох підозрюваних. Один з них накивав п'ятами і зараз у розшуку. Ще двоє сьогодні вперше постали перед Фемідою. Андрій Парамей, до речі, чемпіон світу з рукопашного бою, наполягає, ніколи не підняв би руку на жінку. Я своє обвинення не признаю. Всі оказували максимальну їй допомогу. Тобто без яких-либо там команд, ну, всі люди прекрасно розуміють. Зараз Андрій Парамей під домашнім арештом. Його колега, перший заступник начальника колонії Андрій Коваленко, взагалі останній місяць провів у СІЗО. Він заборонив знімати себе у залі суду. На попередньому слуханні захисник тюремників наполягає, справу треба закрити. Рік тому її вже розглядав Європейський суд з прав людини. Тамтешня Феміда провини чоловіків не побачила. На причинення їй тілесних повреждень, унижение ее человеческого достоинства и так далее, некоторые другие моменты, которые приравниваются статьей 3 конвенции к пыткам, они Европейским судом не были подтверждены. Решение Европейского суда выше, то есть оно преюдициально, то есть на него нужно сослаться и закрыть это дело. Адвокат Юлії Тимошенко не згоден. Говорить, заморська Феміда не змогла підтвердити факту катувань. Але ж достеменно так і не встановила, били тюремники засуджену чи ні. Юрист наполягає, у справі є достатньо доказів побиття Тимошенко. Щоправда, яких не уточнює. Їх розглядатимуть під час судового процесу. Там не встановлено, що не було факту катування. Там не сказано, що не було факту побиття і таке інше. Там сказано, що не підтверджено. Це зовсім різні поняття. Європейський суд не допитував свідків. Європейський суд не мав пояснень самої Юлії Володимирівни. Суд приймає рішення. Справу про синці Тимошенко таки треба розглядати. Коли саме почнуться слухання, по суті, Феміда визначить наступного тижня. Самої постраждалої сьогодні у залі не було. Прокуратура викличе Юлію Тимошенко на одне з наступних засідань. За перевищення службових повноважень тюремникам загрожує до 8 років колонії. Я там її стирала. Прислужувала за столом. Сюди там приносила воду, ліч, чай, кофе. И даже служила подопытным кроликом, точнее живым катализатором ядов.
Юлия Тимошенко, кажется, всегда знала больше, чем говорила. Что на самом деле стряслось с главным лицом Оранжевого Майдана, видимо, опасаясь ответного удара, хозяйка заставляла свою рабыню пробовать пищу, прежде чем притронуться самой, в целях личной безопасности. Вдруг отравлена? Если в течение там определенного времени со мной ничего не происходит, значит, будем кушать. Сиятельная паня Тимошенко не то чтобы прозрачно намекала. Она своей рабыне строжайше наказала держать рот на замке обо всем, что та видела и знает. И не дай бог хоть кому-нибудь проговориться. Ее были слова, что прежде чем не выйти на свободу, себе пустить пулю в лоб, иначе прольется много крови. В Малороссии, ну или на Украине, кому как больше нравится, хорошо известно. Угрозы дамы с косой – не пустая болтовня. Вслед за черной меткой в дом несчастной женщины пришло страшное горе. Я обвиняю Юлию Тимошенко в смерти своей дочери. Переходить дорогу леди Ю опасно для здоровья. Она сделала все, чтобы это интервью никогда не вышло в эфир. Но она просчиталась. Теперь ее рабыню запугать или купить невозможно. Я долго молчала, но сейчас я решила рассказать все. Мне терять больше нечего. Бывшая рабыня Тимошенко. Я была рабыней Юлии Тимошенко. Ты у нас под колпаком, ты от нас никуда не денешься. А проболтаешься — за жизнь не дадут и ломаной гривны. Иначе прольется много крови. Она сидела тише воды, ниже травы, надеялась, обойдется, но не обошлось. И пусть сейчас Оксану Мельник и Юлию Тимошенко разделяет государственная граница. Черная метка с Украины пришла точно по адресу. Я обвиняю Юлию Тимошенко в смерти своей дочери. А кто смеялся? Рыгатин! Родивши Юлю в неволі! Народ, не мов бурян у чисто.